Репортер Доти 2, частина 24. Вітаю новому випуску репортера Доти 2. Я якраз іду до верхньої лінії, щоб передати Бріслбеку його речі. Сподіваюся, у нього там усе гаразд. Не дуріти і не вмерти. Гей, ану геть з дороги, недомірко! Та, вали! Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пу-пу. Та тут у нас триклята лінія. Тобто тріолінія. Яка? Ну і хто тут третій герой? Але серйозно. Господи, ледве вибрався. Той путь починає завдавати клопотів. Можливо, потрібен інший підхід. Екзорт! Векс! Екзорт! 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 Векс! Векзорт! Вексіорді! Добре! Векс! Екзорт! Екзорт! На тобі! Світ Дота. То це планета чого? Чого завгодно, що хочу, то й роблю. Перша кров. Вибі. Геть з дороги. Та ну, як ти це собі уявляєш, га? Га, так, йо, як тобі таке? Бі. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.